Президентская, парламентская, парламентско-президентская республика. Такого нигде нет в мире, кроме нас одних. Мы уникальны в этом плане. Неправда. У світі чимало країн з такими формами правління. Президентсько-парламентська система діє у близько 20 країнах світу, зокрема у пострадянських та країнах Середньої Азії. Парламентсько-президентськими республіками є майже 30 країн світу, зокрема деякі країни Центральної та Східної Європи та африканські країни. Нас сьогодні безробіття за часів два роки Зеленського зросло в два рази. Неправда. У 2018 році рівень безробіття, тобто частка непрацюючих у складі робочої сили, становив 8,8%, у 2019 році – 8,2%, а у 2020-му – 9,5%. Тобто безробіття у 2020-му зросло на 16% відносно 2019 року та на 8% відносно 2018-го, але не вдвічі. В доларах зарплата средняя украинца сейчас уже вышла на 441 доллар. В 2013 году было 408 долларов. Мы на 8% уже увеличили среднюю зарплату в Украине. Несмотря на коронавирус. Маніпуляція. Порівнювати зарплати чи інші доходи у доларах некоректно. Ми живемо в Україні з національною валютою – гривнею. І розраховуємося за все гривнею, а не доларами. Доходи варто порівнювати з урахуванням інфляції, тобто з тим, наскільки в країні зросли ціни на основні споживчі товари та послуги. Рівень зарплати з урахуванням інфляції називають реальною зарплатою. Вона ще на кінець 2019 року перевищила рівень 2013-го на 26%, а у 2020-му зросла ще на 10%. Приведу вам приклад голосування в 2020 році закон про продаж землі. Референдум показав, що 64 чи 68 людей проти того, щоб продавати державну землю, взагалі українську землю. Більшість парламенту не хотіла за це голосувати. До ночі був розгляд цього питання і вночі, вчасно чи в 12 ночі, я вже не пам'ятаю, це питання було прийнято про продаж української державної землі. Маніпуляція. Згідно з різними опитуваннями, які проводились у 2019 році, від 49 до 68% українців були проти зняття мораторію на обіг сільськогосподарських земель. Однак, коли українців запитували, чи повинен громадянин України, який володіє землею, мати право вільно розпоряджатися нею, зокрема продати, більше 73% респондентів відповіли «так, повинен». Ринок землі – це не розпродаж українських земель. Він дає право і можливість власникам земель розпоряджатися своїм майном. І учитывая те, що в бюджеті тотальна діра і 50% українського бюджету – це обслуговування боргів, набраних і попередниками, і діючою владою, треба їх якось віддавати. В бюджеті бабок немає, тому треба срочно розрішити продажу сільхозземлі і державної землі запасів, швидко роздерибанить і продати. Неправда. По-перше, обслуговування боргу – це лише близько 12% від видатків бюджету. Разом із погашенням – близько 47%. Але, як правило, уряд заміщує борг, який гаситься, новими запозиченнями. По-друге, ринок землі запроваджують не для погашення боргів. Основний принцип функціонування ринку землі – хочеш – продавай, не хочеш – не продавай. Землі запасу також не продаватимуть. Тим більше ці кошти не зможуть піти на погашення боргів, оскільки їх отримають люди, які володіють землею. Держава із цих коштів отримає лише податки.